Протягом вакцинальної кампанії, яка наразі активно триває в області, Рахівщина за темпами щеплень пасе задніх. Тим часом хворих ковід у районі знову стає все більше. Яка наразі ситуація з вакцинацією на Рахівщині, розповідає перший заступник голови Рахівської РДА Віктор Турок. У нас в Рахівському районі є 4 територіальні громади. 3 із них мають відсоток вакцинації 14% і більше, десь біля 15%. Богданська територіальна громада – біля 6%. Ситуація, я рахую, що робоча, тому що ми працюємо і інтенсивно працюємо з усіма громадами, з усіма колективами, і бюджетних установ, і бізнесових кіл. Абсолютно спілкуємося тісно із населенням Рахівського району про те, що є необхідність вакцинуватися задля власного здоров'я і своїх близьких. А от місцеві кажуть, інформацію про щеплення отримують з телебачення та соціальних мереж. З новин, типу інтернету. Посадовці пояснюють, невеликі відсотки щеплених об'єктивними причинами, адже чимало місцевих на заробітках за кордоном. Я думаю, що це ближче, напевно, що до зими, коли вони з'їжджаються на відповідні свята, то відсоток теж буде трошечки більше, трошечки краще. Як каже посадовець, вже провакцинувались колективи майже всіх 35 шкіл Рахівщини. В місцевих людей думки щодо вакцинації різняться. Що ж стримує людей? Питаємо в мешканців Богданської громади, де фіксують найнижчий по Рахівщині відсоток щеплень. Я не знаю, що відповісти. А ви вакцинувалися? Ні, у мене стоїть кардіостимулятор на серці, я мені не можу. І цукровку я хворий, не можу. Говорять, що є случаї в районі, що дадуть прививку, і людина зразу тиск, або ще щось хворіє зразу після уколу. Я роздумовую над цим, щоб вакцинуватися, бо кажуть, що комусь хибить, комусь організм мені є перевірити. Пані Наталія саме прямує до пункту щеплення в сусідньому селі. Якраз йду на вакцинацію. Я працюю вихователем в дитячому садочку в селі Богдан. Вакцинуватися потрібно, обов'язково. Це для покращення свого здоров'я. Чомусь колись ми вакцинувалися, всі в лікарні, нас від роддому всіх вакцинували фактично. Чогось усі бояться. Є й такі, що кажуть, багато хто вакцинується, щоб не втратити роботу або можливість їздити у громадському транспорті. Більшість людей, які вакцинуються, які працюють, вони вимушені, хто хоче зберегти своє місце роботи. Якщо діти навчаються, потрібно поїхати на навчання, і студента не беруть у автобус, бо він не вакцинований. Це чи добре, чи з своєї волі це він робить? Я, чесно сказати, якщо би мож запобігти тому, я би не вакцинував. Просто роблю на роботі, то буду себе вакцинувати. Саме для того, щоб розвіяти побоювання та сумніви щодо вакцинації від ковіду, цього тижня комунікаційна група Закарпатської ОДА провела у Ясінянській та Богданській громадах зустрічі з керівниками місцевої влади, представниками бізнесу та релігійних осередків. Фахівці відповідали на запитання щодо вакцинації. Побували у пунктах щеплень, поспілкувалися із медиками. Тож є сподівання, що темпи імунізації у громадах Рахівщини нарощуватимуть, адже високі показники щеплень дозволять уникнути жорстких обмежень червоної зони та знизити кількість захворювань. Вакцинація – це безпечно. Вакцинуйтеся та дбайте про своє здоров'я.